Півтисячі людей у пошуках порту. Представники гуманітарних організацій та зірки Голлівуду просять уряди європейських країн прийняти біженців, врятованих у Середземному морі. Люди вже більше тижня чекають дозволу зійти на берег. Тетяна Логунова розкаже більше. Врятовані, але нікому не потрібні. Вже більше тижня два кораблі гуманітарних організацій з біженцями на борту дрейфують у Середземному морі. Команда судна Ocean Viking врятувала 350 мігрантів. Їхні колеги з корабля Open Arms – 150. Люди виснажені, але не можуть зійти на берег. Порти Італії та Мальти для них поки що закриті. На катерах на Велику Землю забрали тільки тих біженців, які потребували термінової медичної допомоги. Усі інші змушені чекати. Чекати, поки якась з європейських країн зголоситься забрати їх до себе. Тоді Італія або Мальта дозволять кораблям зайти в порт. Негайно прийняти людей європейців закликали представники гуманітарних організацій та ООН. Але бажаючих поки не знайшлося. Допомогти намагаються навіть зірки Голлівуду. Іспанський актор Хав'єр Бардем звернувся до прем'єра своєї країни з проханням втрутитися у ситуацію і очолити процес розподілу біженців між європейськими країнами. А його колега, американець Річард Гір, кілька днів тому особисто побував на борту одного з кораблів. Привіз їжу, воду і поспілкувався з врятованими людьми. Це мій малий, йому 6 місяців, а вашому скільки? 9 місяців. Потім актор зустрівся з італійськими журналістами. Я не італійці, мені трохи незручно розказувати про ситуацію в їхній країні. Але я з тих місць, де політичні обставини зараз не менш дивні. У нас є президент, який витрачає купу енергії на демонізацію людей, які втікають від біди. У нас є проблеми з біженцями з Нікарагуа, Гондурасу, Сальвадору, Мексики. І це все схоже на те, що переживаєте ви. Є уряд, який не хоче вирішити проблему, яку необхідно вирішити. Вони просто демонізують людей. І це треба припинити усюди, на всій планеті. Присутні на прес-конференції Гіру аплодували, чого не скажеш про міністра внутрішніх справ Італії. Матео Сальвіні відповів у своєму стилі. Мовляв, він щасливий від того, що мільйонер так турбується про мігрантів. Тож актор може забрати їх на приватному літаку до Голлівуду і розселити у своїх маєтках. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер».